користь часнику для організму пояснюється його різноманітним біохімічним складом. Енергетична цінність 100 граму продукту становить 149 кілокалорій. До його складу входять живильні речовини, мікро-макроелементи та вітаміни. Одним із найголовніших компонентів часнику є аліцин. Саме він надає овочу їдкий смак та специфічний запах. Це то біологічно активне вещество, которая, в общем-то, активно борется с вирусами. Известно, что, в общем-то, небольшое количество чеснока активно блокирует развитие вирусных заболеваний и очень активно применяются при ОРЗ. Вважається, что чесник є корисним для судин та кровоносної системи. То есть, в принципе, есть факты разжижения крови, есть улучшение текучих свойств крови, що може препятствовать тромбообразованию в крупних і мелких сосудах. Найбільше продукт цінують за здатність знижувати рівень холестерину. Та чи дійсно це так? Спіти тисячі дифірамбом цьому продукту і розказується о невероятних його свойствах для зниження холестерину. В общем-то, я думаю, що їх свойства несколько преувеличены. Часник здатний запобігти деяким кишковим інфекціям та корисний для печінки і суглобів. Але дієтологи категорично проти його термічної обробки. Те положительные свойства чеснока, которые мы сейчас обсуждаем, будут однозначно нивелироваться термической обработкой. А те ферменты, которые находятся в чесноке и по некоторым данным могут блокировать даже работу мозга, могут вызывать нарушения, связанные с провоцированием эпилепсии у больных с эпилепсией и так далее, будут в чесноке оставаться. Виявляється, часник, що володіє безліччю корисних властивостей, може бути небезпечним. Людям, які страждають захворюванням шлунка, нирок і печінки, вживання часнику протипоказано. Гастрит, язвенна болезнь м'язоперстної кишки і багато інших состояння. Не варто вживати страви з часнику на ніч, бо це може викликати печію, безсоння, підвищити тиск навіть на тлі повного здоров'я. Его категорически запрещается применять у беременных и у кормящих женщин. То есть он настолько легко проникает в ткани организма, что он может вызывать изменения вкуса молока. І, безумовно, ще одна властивість часнику – це його сильний неприємний запах, що виходить із ротової порожнини. Але цей запах може вбити петрушка. Ретельно її пережовуємо і вуаля – ніякого запаху. Після приготування їжі запах часнику залишається і на руках. І це вже проблема, але впоратися з нею легко. Вам треба буде помити руки ложкою замість мила, але обов'язково із нержавіючої сталі. Цей спосіб може здивувати, але він працює.